з 1 липня планується, що запрацює друга хвиля медичної реформи. Так. Що саме таке друга хвиля? Зараз планується, що з 1 липня до другої хвилі входять це необхідні лабораторні обстеження, великий достатньо перелік діагностичних обстежень та консультації спеціалістів вузькопрофільних спеціальностей, тобто це є окулісти, отоларингологи, невропатологи, хірурги, ортопеди, ендокринологи, кардіологи та інші спеціальності, які крім первинної ланки, тобто дільничих терапевтів, загальної практики сімейної медицини, лікарів та педіатрів. Взагалі послуги лікарів вторинної ланки, вони будуть безоплатними, чи вони все ж таки щось коштуватимуть? І тоді в якому випадку і для кого? Послуги будуть безкоштовними для тих пацієнтів, які задекларовані на первинній ланці. А ті пацієнти, які не мають декларації з лікарем первинної ланки, будуть оплачувати самостійно за послугу.